У фортечній галереї «Бастіон» відкрилась виставка пейзажів Михайла Юсип'юка. Понад 30 робіт автор створив на пленерах у різних куточках України. Ян Вишко, Закарпаття, написано в Кам'янець-Подільську, пленер був. І в Одесі був три морських пейзажі на морі. Наприклад, в Закарпатті бути, там одразу компонуєш гори, там такі вже гарні будиночки, старенькі. Навіть хатинка може бути. От стараюся зробити освітлення, щоб було. Так передати, для мене задача передати стан, який є, чи то є сонячний, чи то дощ, чи що, воно просто віддати, цей, створити колорит погоди даного моменту, який я хочу написати на полотні. А у малому залі музею мистецтва Прикарпаття шанувальники живопису можуть переглянути виставку робіт із фондів музею художника Миколи Романовича Веренні до 100-річчя з дня народження. Він народився на Луганщині, закінчив Ленінградський інститут живопису імені Рєпіна, а після здобуття освіти приїхав на Прикарпаття і прожив тут мистецьке життя, невтомно оспівуючи історію людей та красу природи нашого краю. Він докупи збирав цю природу, людей, групові портрети, і такі були великі сюжетні роботи, де він малював на фоні нашої карпатської природи людину в праці, так сказати. Тоді то було модно в радянські часи, і тому дуже багато є таких сюжетів з такими як процесами трудовими. Миколи Веренні немає вже 16 років, проте спогади про художника живуть у його майстерно виконаних творах. Тут є добра школа реалістичного малярства. По-друге, вони цікаві тим, що вони якби досить глибоко нас заводять в історію нашого Прикарпаття, і вони в мого покоління, можливо, ностальгію за такою, тою такою оспівуванням людини. Тепер же ж ми не дуже бачимо такі роботи. Тепер трошки вони іншого плану, там кольорові акценти в першу чергу беруться до уваги. А тоді ми бачили портрети людини, портрети природи гарні. Я думаю, що завжди буде категорія людей, яким буде подобатися такий живопис.